6 липня на календарі та 133-й день війни. Безжальний ворог продовжує жорстоке та абсолютно безглузде бомбардування, намагаючись вбити якнайбільшу кількість українців. Збройні сили України у неймовірній боротьбі продовжують звільняти українські території від рашистських окупантів. Кременчуцькі новини в ефірі. Як сьогодні Кременчук прощався з гідними синами України, які стали жертвою теракту в Амсторі, та про інші події з життя міста у нашому випуску. Сьогодні Кременчук прощався ще одним загиблим у ТЦ «Амстор». Євгеній Грицей працював у магазині «Комфі» та того рокового дня, 27 червня, був на роботі. Хлопець загинув від рашистської ракети, що влучила прямо у приміщення магазину. Провести Євгенія в останню путь зібрались сотні кременчужан – родичі, близькі та друзі загиблого. Сьогодні Кременчук попрощався ще з одним своїм сином. 27-річний Євгеній Грицай працював у ТЦ «Амстор» в магазині «Комфі». 27 червня, коли рашистська ракета вдарила по торговельному центру, хлопець був на роботі. Всі, хто щиро любили Женю, довго його шукали, вірили та сподівалися на диво. Але Женя загинув. Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі родичі, близькі та друзі провели Євгенія Грицая в останню путь. Покой душі загиблого раба Божого Євгенія і утвори йому вічною пам'ять. Невиліковне горе для всіх, хто знав Женю. Його кохана дружина стала вдовою, а мама втратила сина, якого палко любила. Він найкраща людина у світі, не тому, що він син, а він таким і був. Він подарував мені майже в 28 років щастя. Я кожного дня дякувала Богу, що він у мене такий є. І я взагалі не знаю, як без нього жити тепер. Він, ну, хто його не знає, він дуже добрий, чемний, благородний. Він ніколи нікого не ображав, допомагав завжди. І так от обірвалося його життя, ні за що. Ці гади просто не люди. Вони знищують нас, знищили мою родину, тому що вирвали наше серце. Усі, хто знав Євгенія, назавжди запам'ятають його веселим, рішучим та справжнім чоловіком, на якого завжди можна було покластися. Дуже великий біль, розумієте? Це не можна висловити словами. Це просто не можна висловити словами. Женечка, завжди вона так хвилювала за нього, так думала, так все робила для нього. Ну це її рідна душа. І ми дуже співчуваємо її рідним. Я його пам'ятаю ще з дитинства. Ми останній час пересікалися дуже мало. Від випадку до випадку. Але завжди знали, що в кого, де, як життя складається. І мені казалося, що в цієї дитини буде дуже велике майбутнє. Цей теракт, я вважаю, що це геноцид нашої нації. Вбивають молодих. Ціленаправлено. Вони відкривають Google карти і рука не здригається, коли вони бачать, яке скуплення там людей. І вони запускають туди свої вбивчі ракети. І гибнуть наші люди. Страшна війна забрала життя найдорожчих. І серед них мій учень Євген. В світлі пам'яті назавжди запам'ятається його доброта, чуйність і людяність. Таким, який він був і залишиться назавжди в нашій пам'яті. Поховали Євгенія на Свиштовському кладовищі. Він рано пішов з життя, на яке мав так багато планів. Любив свою родину, проводити час з друзями, собак, спорт і у вільну хвилину грати в комп'ютерні ігри. Любив мріяти. Але його мрії і його життя обірвала рашистська ракета. Господи, мальчик мій золотий! Кременчук ніколи не забуде Євгенія Грицая, як і всіх людей, що загинули у цій війні. І щиро віримо, що ті, хто вбиває українців, будуть справедливо покарані. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці в останню путь провели ще одного працівника магазина «Комфі» – Костянтина Возного, чиє життя забрала рашистська ракета, що влучила у ТЦ «Амстор». Попрощатись із загиблим прийшли близькі та друзі кременчужанина. Детальніше дивіться далі. Жорстокий теракт 27 червня забрав життя 35-річного Костянтина Возного. Він був люблячим батьком, чоловіком та сином. Чоловік працював у торгівельному центрі «Амстор». Більше 10 років Костянтин присвятив роботі у магазині «Комфі», та рашистська ракета обірвала його життя. Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі відбулось прощання з чоловіком. Провести в останню путь Костянтина прийшли батьки, рідні, близькі та друзі кременчужанина. Он вырос у нас на глазах, они ходили с моим сыном в один класс. Потом мой старший сын крестил старшего ребенка. Ну, это светлый человек, добродушный, отзывчивый, никогда ни в чем не откажет. Что можно сказать о хороших людях, кроме хорошего? Ракетний удар по Кременчуцькому торговельному центру «Амстор» – це жахливий теракт Російської Федерації проти мирного населення. Рашисти обов'язково нестимуть відповідальність за свої злочини, за всі страждання, спричинені українцям, за кожне загублене життя. Світла пам'ять загиблим. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі митці з болем та співчуттям переносять війну в Україні і теракт 27 червня у Кременчуці, зокрема. У міській художній галереї сьогодні відкрились відразу дві виставки, присвячені теперішній ситуації в країні та безпосередньо у Кременчуці. Усі деталі вже за мить. Митці по-своєму пропускають через себе тему війни. Вони виражають свої емоції, біль та переживання через свою творчість. Сьогодні міська художня галерея зарясніла відразу двома виставками талановитих кременчуцьких митців. Сьогодні ми відкриваємо персональні виставки двох чудових людей. Мені дуже приємно говорити, це наші люди, це патріоти, патріоти України. Пані Зоряна Дашко з виставкою «Код.UA» і пан Вадим Катаргінович, який дуже багато зробив в філателії, в мистецтві. І саме головне, я на цьому ще хочу сказати, що це вони патріоти. Теракт у ТЦ «Амстор» – трагічний день в історії Кременчука та всієї України. Люди намагаються якомога більше розповісти про цю жахливу трагедію, аби увесь світ знав гнилу сутність рашистів. Саме такий меседж має виставка художника «Віто Каторгі», відкриття якої відбулось сьогодні. Не треба думати, що там всі думають про війну. Там не хочуть люди, заможні, багаті, відпочивають, ну і гарно. От, гарно, що вони допомагають, але треба, щоб вони знали, що тут гинуть люди кожен день і за їхню свободу. Треба якось розказувати, а там же ж телебачення, виставки, там дуже люблять читати. Одночасно у галереї відкрилась ще одна експозиція кременчуцької художниці Зоряни Дашко. Сміливість та міць українського народу, непокорність та сила духу, та головне – наша культурна спадщина, наш оберіг. Усе це можна побачити на картинах мисткині. На цій виставці представлено 70 робіт. Дві серії «Код.UA», де я досліджувала наші вишиванки, наші народні образи. І розмірковувала в живописі, в графіки над тим, що закодовано в наших символах українських. І друга серія «Мотанка свободи» – це переосмислення подій війни і жіночий образ мотанки, яка служить своїм дітям, своєму народу і захищає, оберігає, зцілює. Завітайте до міської художньої галереї та побачте, як митці переживають війну через призму творчості і таланту. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні у дитячій бібліотеці провели захід, присвячений Міжнародному дню Дніпра. Діти долучились разом із батьками, аби якось відволіктись від подій, що зараз відбуваються в країні, а також навчитись чомусь новому. Як все відбувалось, дивіться далі.
Річка Дніпро – одна з найбільших в Україні та відіграє важливу роль в екології. Наше місто стоїть на Дніпрі, тож кременчужани неабияк цінують день, присвячений йому. За традицією, вже більше 10 років у Кременчуці проводять Міжнародний день Дніпра у першу суботу липня. І на цей день для дітей-переселенців планувався пізнавальний та розважальний захід. Але через жахливі події, що сталися у Кременчуці минулого тижня, захід довелося перенести. Сьогодні ми подали в такому вигляді, а що ж таке в глибинах нашого Дніпра? Всі ми звикли, що риба-риба, щука з Кременчука, але ж якщо більше якоїсь інформації, треба знати. Нами, адміністрації парка, розроблені власні наші загадки, які ми сьогодні продемонстрували, з вами це програли. Надіємося, що коли в нас закінчиться наш воєнний час, у нас буде нагода поїхати. Звичайно, в нас завжди заплановані поїздки. Ми багато тут учасників, вони виросли на наших поїздках, як екологи встановили, як свою особистість. І дійсно ми плануємо бувати на території Плавнів саме біля води. Дітям в ігровій формі розказували про екосистему нашого великого Дніпра, наскільки важливо оберігати річку та дбати про неї. На сьогодні Дніпро є найбільшим багатством, природним багатством України. Значна частина всіх водних ресурсів України – це Дніпро. Тому дуже важливо дбати про його збереження та відновлення як на місцевому, так і на державному рівні. Крім теоретичної частини, де діти дізнались про екологію та підводний світ, для дітвори провели творчий майстер-клас. Малеча власноруч виготовила рибку в змішаній техніці, яка обов'язково стане їм в нагоді. Поза як це проходить все в дитячій бібліотеці, то звісно, що дуже доречно було зробити ось таку закладочку рибку. Ми її зробили, це в техніці змішаній, і аплікація тут є, і трошки інших технік, але діти впоралися. Я думаю, що це їм допомагає, крім тих друкованих закладочок, які їм подарували і вручили, вони ще будуть мати таку своїми ручками зроблено. Малеча була у захваті від проведеного з користю часу. Адже діти відгадували загадки, спілкувалися та ще й зробили сувенір-закладку у вигляді рибки своїми руками, використавши свої вміння та фантазію. Мені сподобалось, як ми розгадували загадки. Мені подобалось, як ми клеїли. Мені було цікаво, як ми робили таку ниточку. Ми робили рибку. Нам дали заготовку, потім ми наклеїли такі полосочки з різними узорами, відрізали лишні, а потім зробили зліплений хвостик головку, приклеїли глазик і віровочку. На ключі повісимо. Багато хто постійно відвідує заходи, влаштовані дитячим клубом «Продльонка плюс». Адже це не тільки допомагає дітям відволіктись від страшних подій в Україні, а й навчитися чогось нового та корисного. Тож батьки і діти з радістю долучаються до різних майстер-класів та пізнавальних заходів. В такий час зараз це дуже допомагає особливо дітям відволікатися від усього, що коїться навкруги. І ми дуже вдячні за організацію таких заходів. Вони проходять щотижня, тому нам дуже подобається. Ми вже тут знаходимося в цьому місці 4 місяці і майже весь час відвідуємо ці заняття. Нам подобається, ми вже не перший раз тут. Дуже цікаво і дітки ходять з задоволенням. Ми на багатьох дуже були, ми намагаємося на кожен такий захід приходити. Дуже вдячні бібліотеці і Олі, вона вигадує чудові майстер-класи. Сину 5,5 років, тому ми ходимо. Ще в мене донечка 2,5, але їй тут ще зарано, тому вона залишається з татом. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Ця безглузда та кривава війна Росії отримає кваліфікацію геноциду українського народу. І за це окупанти точно постануть перед правосуддям. Усі разом маємо забезпечити, щоб Росія не мала жодного успіху в агресії проти нашої країни. Слава Україні!